За що чоловіки люблять жіночий теніс? За красиву гру? Ну, не без цього. Але коли на корт виходять справжні красуні, спостерігати за м'ячем якось дуже складно. Секс-символи сучасного тенісу. Із такими параметрами ця дівчина могла б спокійно закріпитися у модельному бізнесі. Але замість подіуму Даніела Гандукова вибрала корт. Маючи зріст 1,81 м та худорляву статуру, словачці постійно доводиться заперечувати факт анорексії. Даніела, окрім словацької, володіє англійською та німецькою мовами, а також грає на піаніно. Данська блондинка із польським корінням Каролін Возняцький. Швидше миле створіння, ніж секс-символ сучасного тенісу. Але від цього симпатії чоловіків отримає зовсім не менше. Заради популярності Каро не готова на усе. Сторомізлива данка відмовилась роздягнутися для плейбой. Їй і без цього добре живеться. Контракти із Adidas, Oriflame та іншими брендами зі світовим іменем приносять їй достатньо грошей. За оцінками Forbes, за останній рік Возняцький заробила 12,5 мільйонів доларів. А ця дівчина отримує 3 зірки. Фігура Марії Кириленко вважається еталоном у сучасному тенісі. Росіянка у 2008 році була визнана читачами британського The Sun найбільш сексуальною тенісисткою на планеті. Машу дуже нервує, коли її порівнюють із Анною Курніковою. Адже вона мріє позувати перед фотокамерами із кубками, а не у бікіні. Хоча й це вже теж спробувала. Її називають сербським ангелом. Колишня перша ракетка планети Анна Іванович забирає із собою 4 сексуальні зірочки. 23-річна смуглява красуня, навіть коли не виграє титулів, все одно залишається однією з найпопулярніших тенісисток на планеті. Поталанило стати бойфрендом Анни іспанському тенісисту Фернандо Вардаско та гольфісту Адаму Скотту. А 5-зірковою визнається сексуальність та краса Марії Шарапової. Більше ніж Шарапової у світі спорту серед жінок не заробляє ніхто. Протягом останнього року довгонога блондинка назбирала 25 мільйонів доларів. Її зовнішністю та харизмою не могли не скористатись Nike, Head, Evian, Sony Ericsson і Tiffany. Росіянка уже заручена. Із баскетболістом Сашою Воячичем. І цим так вона багатьом розбила серця.